Слава Господу! У нас сьогодні таке молитвенне собрання. Я постараюся багато вашої уваги не забрати, оскільки є браття, я думаю, які теж будуть ще ділитися Словом Божим. Я зачитаю одне місце з Божого Слова, і ми знову будемо йти до молитви, як я нагадував, що у нас сьогодні молитвенне собрання. Читаю Ісход, 17 глава, з 11 стиха і ніже. Візьму з 8. «І прийшли амалекітяне і воювали з Ізраїлем в Рефадімі. Мойсей сказав Ісусу, вибери нам мужей і пойди сразись з амалекітянами, завтра я стану на вершині холма, і жезл Божий буде в руке моєї. І зробив Ісус, як сказав йому Мойсей, і пішов сразився з амалекітянами, а Мойсей, і Аарон, і Ор взошли на вершину холма». І коли Мойсей піднімав руки свої, одолював Ізраїль, а коли опускав руки свої, одолював Амалік. Но руки Мойсея отяжелели, і тоді взяли камінь, і підложили під нього, і он сел на ньому. Аарон же і Ор підтримували руки його один з одної, а другий з другої сторони, і були руки його підняті до заходження сонця. І не зложили Ісус Амаліка, і народ його... острієм меча, і сказав Господь Мойсею, напиши сіє для пам'яті в книгу, і внуши Ісусу, що я совершенно ізглажу пам'ять амалекитян із Поднебесно. І устроїв Мойсей жертвенник, і нарок йому ім'я Єгова Нісі. Ібо сказав он, рука на престолі Господа, брань у Господа проти Амаліка із рода в род. До цього місця. Якось... до двох тижнів назад я з одним братом мав таку бесіду, дуже хорошу бесіду ми мали. І одне із тим, що ми бесідували, ми говорили, що таке побіда. І ми роздумували, ділилися своїми мислями, я йому, він мені ділився своїми мислями, що таке побіда. І ви знаєте, і я роздумував, брати і сестри, що таке побіда. І коли читаючи Біблію і цю главу, 17-ту, це місце із Писання, казалось би, Ізраїль воював з амалекітянами. Але я так собі задався вопросом, а хто воював? Ізраїль воював, во главі був, чи Мойсей? Казалось би, для Мойсея ніякої опасності не було. Но безсилля було дуже велике. Не було сили підняти руки, настільки боліли руки, що руки опускалися. Але коли його руки опускалися, йшла перевага амалекітяна. І тоді посадили його на камінь, ви знаєте, взяли дві руки, Ор і Аарон, підняли його їх доверху і держали, і побіда була за Ізраїлем. І знову каже, що Ізраїль побідив Амаліка. Але ви знаєте, брати і сестри, я думаю, що кому-кому, но Мойсею було найтяжче цілий день держать, сидіти чи стояти з піднятими руками, де не тільки, що тобі ще люди підтримують, ти ізнімагаєш, ти, може, плачеш, вопієш, Господи, закінчи ту війну і дай перемогу. Бо він знав, якщо він опустить свої руки, перевага буде на стороні амалекітян. І як би не прийшлося трудно Мойсею, я думаю, він, хто-хто, але йому прийшлося найтяжче Мойсею, того, що руки йому треба було держати, постійно підняти її догори, і Господь пильнував над тим. Якщо його рука опускалася, перевага йшла на Амаліку. Але, брати мої і сестри, побіда була за Господом. В притчах написано, коня приготовляють на день боя, але побіда від Господа. Мойсей держав руки, але побіда була від Господа. Ізраїльтяни сражалися, але побіда була від Господа. Але ключовим побідителем в цій війні, в цій битві був Мойсей. І ви знаєте, брати і сестри, побіда – це сраження або сорівнування між суперником яким-то. І закінчується пораженням суперника. Це побіда. Побідитель – це який сражається і сражає свого суперника, і має перевагу в тому, брати мої і сестри. Ви знаєте, я дивлюся так по Біблії, роздумував, що було дуже багато воїн в ізраїльському народі, де Господь благословляв свій народ. Але ви знаєте, люди йшли, знаєте, з мечами, з кольями, з різним орудієм, ви знаєте, йшли на війну, але коли Господь вів свій народ –
А на війну, коли Господь давав побіду своєму народу, були дуже різні перемоги. Ви пам'ятаєте, коли йшли тоді Гедіон, він йшов на війну. Господь оділив йому 300 чоловік всього. Було велике множество противників його, і Господь оділяє 300 чоловік, щоб не присвоїв в славі собі, що ми одоліли. І яка була інтересна ситуація, ви знаєте там. Коли вони окружили і розділилися, Писання каже, на три стана. Я так розумію, по 100 чоловік взяли світильники і взяли меч. І коли вони прийшли, розділились на три стана, коли враг їхній спав, вони розбивають світильника і починають громким голосом кричати: «Меч Гедіона, меч Господа і Гедіона». Казалось би, ніяких зусиль не приклали, просто розбили світильники, те масло, воно загорілося, возможно. Вони побачили, що їх вони окружені, і Господь таким образом дав народу своєму побіду. Ніхто не підвергся ніякої опасності, просто стояли і наблюдали, як люди ті, які були враги їхні, вони сражали один одного себе з того страху і з тієї паніки. І таким чином Господь дарував побіду Гедіону в своє время. Ви знаєте, не прийшлося брати оружие, не прийшлося йти, ви знаєте, серед білого дня, але Господній план, і коли Господь дає побіду, це є явно і чудно, брати мої сестри. І коли проходили навіть Єрихон, Господь передає в руки Єрихон народу, да? 7 разів обійшли, не брали, не вилазили на ті стіни, просто пішли соглядати і подивилися, сильний город. Закрилися в городі, такі високі стіни, казалось би, ну не добратися. Господь каже, обійдіть 7 раз і затрубіть в трубі, і стіни упадуть. Ви знаєте, брати і сестри, дивлячись так, як Господь помагав своєму народу в перемозі, то Він чудно помагав. Народ не підвергався, так сказати, ніякої опасності того, що була зв'язь з Господом, і дійствували не якою-то розвідці, не яким там планом чоловічим, не які то воєначальники стратегію строїли, просто вони мали зв'язь з Богом, і Господь давав своє наставлення і свій план для народу ізраїльського і не підвергав їх опасності. Коли Господь вступається за свій народ, Він людину не підвергає опасності. Він йому допомагає, він веде, ви знаєте, брати і сестри. Але ми роздумували так і задались таким вопросом, чи можна бути побідителем і уйти з поля боя? Як ви думаєте, брати і сестри? Можна побідити, але ж тим часом уйти з поля боя і не сражатися. І ми дійшли до такого висновку, ви знаєте, що можна. І так буде дуже часто, що так буде правильно, ви знаєте, не сражатися, але уйти з поля боя. Я не буду багато читати, у нас молитвене собрання, але я нагадаю декілька місць Божого Слова, так, з пам'яті своїми словами. Давайте пригадаємо, брати і сестри, коли Давид в той пещері зустрівся з Саулом. Саул спить, йому говорить, саме время поразити Саула, давай, зараз умертвим, ти не подвергаєшся ніякої опасності. Казалось би, такий момент випадає раз в житті, і то не завжди. Ну давай побідим. Каже, не буду. Не буду я його побіждати і сражати, того, що свого часу його Господь помазав царі. Він дорожив, Давид, цим помазанням Господнім, хоч і Господь відступив його, але Давид дорожив цим помазанням Господнім. І коли він одрізав край одежди його і вийшов туди, і коли Саул побачив, він йому гукнув, показав йому, і каже, ти сильніше мене, ти мене побідив. Ти оказався мудрее, і Саул там описує, які слова Саул говорив слова. Ви знаєте, ушов з поля боя, але тим часом і тим временем оказався побідителем. Саул каже, ти будеш царом, ти виграв, ти побідив, ти поступив мудро, брати мої і сестри. У книгі Ісуса, сина Сірахова, написано такі слова, що убігай від гріха, як від лиця змія, ібо коли ти будеш приближатися к нему, он ужалить тебя. Ви знаєте, якщо є можливість в житті нашій просто уйти від гріха, не сорівнюватися, не подавати повод, не виступати, а просто смиритися. Христос каже, мужайтесь, ібо я побідив мир.
А в другому місці написано, каже, ібо все, що в мірі, похоть плоті, похоть очей, гордость житейська. Це прямо говориться про те, що Христос, Він говорить, що я побідив ету похоть. Я побідив, можна сказати, самого себе. Я смирив себе в этом плані, і я оказався побідителем. Ми сьогодні не сражаємося з якими-то державами, з якими-то країнами. А наша сьогодні битва проти этого міра, проти похоті, проти самого себе, щоб ми могли твердо противостояти. Два напрямки, яких я хотів би нам сьогодні оставити в нашій пам'яті, якщо ми десь буваємо, подвергаємося якому-то сраженню. Перше, це уйти, якщо можливо, втекай, як от лиця змія написано в повній Біблії, і не приближайся, і ти останешся побідителем, як свого часу остався Давид. Він побідив його і не поразив, але остався побідителем. А Саул, кінець був печальний Саула. Ви знаєте, і друге, ви знаєте, що якщо вже ти попав в таку ситуацію, таку, що не можна уйти, і ти бачиш, що тебе з усіх сторон починають пережимати, то Писання каже, противостойте твердою вірою і убіжіть. А якщо ви не уйдете, але якщо ви противостоїте, противостоїмо ми твердою вірою, от нас убіжить враг. Це два направлення, ви знаєте, по максимум уходить, не подавати повода для іщущих повода, але побідіть. Будь, ви знаєте, з Ісусом Христом, коли я пригадую, ви знаєте, такий один момент, коли Ісусу Христу, коли Він висів на Голгофському хресті, йому пронзили ребро коп'єм. І написано, що потекла кров і вода. Я хотів би сказати, що це такий преобраз. Вода – це омитіє преобраз. Кров – це освячення. А ім'я Ісуса Христа, в імені сила, в імені Ісуса Христа є побєда. Ви знаєте, багато людей сьогодні путають, переплутують багато моментів і призивають кров Ісуса Христа. Кров Ісуса Христа, вона освячує. А ім'я Ісуса Христа, воно дає побіду. І побідітель – це той, брати і сестри, який виходить на арену, але з іменем Ісуса Христа. І як Христос сказав, каже, смерть, де твоє жало? Каже, ад, де твоя побіда? Його не могли нічого удержати. І Христос, написано, смирив себе і предав себе за нас. І тим образом він був побідителем. І каже, що і ми можемо побідити, але тільки із ним. Тому, брати і сестри, да благословить нас Господь, щоб ми пильнували, щоб ми вникали, щоб ми розсуждали, щоб ми молилися, щоб ми запасалися етою силою того, що прийде час, коли ми не зможемо уйти з поля боя, як ушов Саул. Но прийде час, коли нам треба буде стояти з піднятими руками, як стояв Моїсей, а сили вони будуть, знаєте, оставляти нас, бо буде велика битва, буде велика брань стоять проти народу Божого. І як би хотілося, ви знаєте, щоб в церкві Христовій були такі і Моїсеї, які є, постійно піднімають руки свої до неба і моляться за народ, щоб народ устояв. І як добре, ви знаєте, коли ще є і такі, як Ор і Арон, які є подержують руки, які є подержують і несуть на руках молитві народ Господній. Ви знаєте, брати і сестри, да благословить нас Господь, щоб ми були однією із тих, які є подержуємо руки, або однією із тих, які є піднімаємо свої руки і молимося до нашого Господа, щоб Він нам дав побіду. Можна дуже багато говорити, дуже багато розсуждати об цій темі, ви знаєте, але я хотів би сказати, по возможності убігаємо від греха. А якщо вже не виходить, написано, противостойте. Йдемо до щиросердечної молитви, подякуємо нашому Господу. Я так замітив, брат Олександр призвав за проповідників. Я хотів би, щоб ми помолилися за церкву, щоб в церкві побольше було таких, як Ор і Арон, і побольше таких, як Моїсей, які піднімали руки до Господа і мали общення з Господом. Йому слава, амінь. Преклоним коліна, помолимось.